8 ранку рівно, на Інтері час новин, у студії Олексій Фадєєв. Вітаю. І насамперед про ситуацію на Сході за добу. За повідомленнями штабу АТО, двох українських бійців поранено. Інтенсивність ворожого вогню дещо зменшилася до 35 обстрілів за добу. Із важких мінометів окупанти били по Пісках та Опитному поблизу Донецького аеропорту. Також атакували околиці Авдіївки та позицію шахта Бутівка. На Луганському та Приморському напрямах бойовики обстрілювали укріпрайони Збройних сил України із гранатометів. Як зараз розвивається ситуація на передовій? Про це у матеріалі Ігоря Левенка. Луганщина – передова в районі села Трьохізбенка. Наші бійці спостерігають за супротивником. З того боку час від часу чути, як працює ворожий кулемет. Усе, що відбувається по той бік, кожен обстріл ворога, наші бійці фіксують у зошиті. Солдати кажуть, раніше такого зошита вистачало на півмісяця, а після Великодня – хіба що на тиждень. Поїхала така машина. Є, що розгружали, стрільба, от сектор номер 1, слышна стрільба, вспышок не видно. Стріляли з автоматів і БТРів. Все списано? Так, да, ну це вже вторая, одну вже віддали. В основному працюють по ночам. В основному. А з чого? Дашка, танчики, пару раз Беха стріляла, СПГ стріляла, Максим буває, працює. Та військові застерігають, системи у ворожих обстрілах жодної немає. Бойовики відкрити вогонь можуть будь-якої миті. З усього арсеналу, що в них є. Дуже часто стріляють. От вони можуть постріляти в 9 утра, потім в 2-3 дня, отак от, потім в 5 і тупо цілу ніч. Бійці спостерігають за супротивником. Кажуть, той особливо й не ховається. Сьогодні кілька вантажівок бойовикам підвезли боєприпаси. Доповіли керівництву, та вшкварити по найманцях з кулемета наказу не було. Міг постраждати мирний люд, яким бойовики прикриваються. Та боїться за мирних же в основному, переживаємо. Як вони потім до цього віднесуться. Їм і так зараз не сладко живеться. Пресофіцерка механізованої бригади каже, проти їхнього підрозділу працюють танки, заборонені міномети та артилерія. А надто в районі Кримського. Там під час вогневих ударів ворог себе не обмежує. Така ситуація і на всій лінії фронту. Тобто бойові машини, танки, 120-й калібр, 82-й калібр. І ще більшого посилення вогневої активності ворога традиційно наші військові очікують у період травневих свят. Ігор Левинок, Євген Пахольчук, Антон Чиженко. Новини, телеканал «Інтер». Одна людина загинула, ще четверо травмовані внаслідок аварії на Донеччині. У Мар'їнському районі під час обгону водій легковика не упорався з кермуванням і в'їхав у рейсовий автобус. Сам він загинув на місці, а його пасажири із тяжкими травмами потрапили до лікарні міста Селидове. Точні причини ДТП наразі встановлюють правоохоронці. На хабарі у 2000 доларів погорів посадовець Миколаївської обласної державної адміністрації. Начальник одного з управлінь установи вимагав гроші від місцевого жителя і натомість обіцяв звільнити його від призову на строкову військову службу. Посадовця затримали під час одержання грошей. Повернути довіру до Конституційного суду – перше завдання, яке поставив перед собою його голова Станіслав Шевчук. Про це він розповів під час зустрічі зі студентами та громадськими активістами. Шевчук очолив Конституційний суд цьогоріч, у лютому. Чи має вже чим похвалитися та що збирається робити далі? Про це в сюжеті. Десятки студентів-правників, молоді та досвідчені юристи зібралися, щоб дізнатися, як зміниться робота Конституційного суду за нового керівництва. Тема актуальна, вона актуальна не тільки для правників, а загалом для громадськості, тому що правильне функціонування Конституційного суду, ми сподіваємося, що з новим головою все ж таки воно відбудеться і КСУ буде працювати так, як потрібно. Станіслав Шевчук очолив Конституційний суд у лютому цього року. Його колеги, правники, запевняють, у Шевчука чудова репутація та бездоганний послужний список. Працював у Світовому банку, ООН, був суддею Європейського суду з прав людини. За перші два місяці вдалося налагодити роботу усієї структури, яка тривалий час була фактично паралізована. Судді затвердили регламент, почали розглядати скарги громадян. На думку Шевчука, саме конституційна скарга – справжня революція у судочинстві. Подати її може
будь-хто, навіть громадянин іншої держави. Відкритий суд, авторитетний суд. Треба налагоджувати комунікацію з суспільством. І особливо в контексті цієї унікальної можливості, яку нам дає конституційна скарга. Тому що це вперше такий інструмент належить людям, а вони мають розуміти, як їх права захищаються. Шевчук зазначив, працює над тим, щоб судді Конституційного суду Росії були притягнуті до відповідальності за створення передумов для анексії Криму. Ми ж судді, ми не можемо обговорювати рішення інших колег. Але тут безпрецедентний випадок. Вперше в історії після Другої світової війни Конституційний суд був використаний для механізму анексії. І ми були в шоці спочатку, а потім вирішили діяти. Серед безлічі запитань справа, яка цікавить більшість українців. 12 квітня судді КСУ почали розгляд законопроєктів про зняття депутатської недоторканності. Один законопроєкт подали влітку депутати, а другий – президент. Деталі засідань Шевчук не оприлюднив, утім пообіцяв. Конституційний суд України не буде зволікати із розглядом цих подань. Андрій Кривець, Наталія Шемакова, Леонід Аборін, новини телеканал «Інтер». За збереження історичної спадщини проголосували напередодні у Київраді. Депутати ухвалили у першому читанні проект музею на Поштовій площі, де вже третій рік тривають розкопки стародавньої вулиці часів Київської Русі. За голосуванням спостерігали понад 150 небайдужих. Докладніше Катерина Сривкова. Ось дивіться набір тих знаменитих княжих печаток, які ми знайшли на Поштовій площі. Ці знахідки далеко не поодинокі. Скільки артефактів ще й досі лежать у землі і яку вони мають цінність, учені можуть лише припустити. Наразі ж розкопки заморожені. Тисячі знахідок. Коли ми виймаємо із землі, наприклад, ці стрілки, його треба почистити, його треба помити. Більше того, треба законсервувати. Консервацію артефактів мають проводити у спеціальних лабораторіях, яких наразі в Україні немає. Археологи кажуть, після консервації цінні знахідки варто повернути на свої місця, бо це допоможе відтворити автентичну картину давньої вулиці часів Київської Русі. Музеї на місці розкопок сьогодні стають таким місцем. Кожен, хто прийде в цей музей, може побачити об'єктивну історію. Тобто, як стояв цей будинок, як проходила вулиця. Як виглядала берегова лінія? Історики провели дослідження, аби довести, що територія сучасної Поштової площі дійсно має стосунок до подій Хрещення Русі. Здесь була така затока Почайни, таке більш тихе місце напроти Рождественської церкви. І тому, по мнению істориків, іменно здесь, от в эту тихую воду, могли заходити київляни. Активісти наголошують, музей має бути на історичному місці. Вот эту древнюю улицу, ну, ее не имеет смысл переносить куда-то в другое место города, потому что она важна именно здесь, она аутентична именно здесь. Проект музею ухвалили у першому читанні одноголосно. За голосуванням стежили понад 150 небайдужих. Мені дуже важливо, щоб історія Києва була збережена, тому що ми повинні берегти наше місто. Це перемога, і ми довго йшли до цього. Це був тільки перший крок. Проект, що будуть допрацьовувати. За словами столичних депутатів, спершу необхідно укріпити підземелля, налагодити відведення ґрунтових вод та створити спеціальну лабораторію для консервації артефактів. І тільки після цього говоритимуть про створення музею. Катерина Сирокова, Андрій Ярковий, Вадим Свиридонов, Василь Миновщиков. Новини телеканал «Інтер». Далі повідомлення за кордону. День без телевізора. Напередодні прожили у Бельгії. Дитячі і молодіжні канали припинили мовлення, аби спонукати дітлахів до активного відпочинку. Для цього по всій країні облаштували гральні майданчики, марафони, конкурси, стрибки на батутах і прогулянки парком вітаються. Будь-які розваги. Головне – на дворі. День без телевізора Бельгія облаштовує раз на рік, здебільшого навесні, за гарної погоди. Раз на рік після обіду, коли діти вже приходять зі школи, усі дитячі і молодіжні канали припиняють мовлення. На екрані висвічується напис «Гайда на двір». Це як заклик – гуляйте у парках, громадських місцях для відпочинку, спілкуйтеся з друзями, влаштовуйте пікніки, грайте і рухайтеся. Був корабель, а став готель. Легендарне круїзне судно королева Єлизавета ІІ стало люксовим готелем у Дубаї. Ще понад 10 років тому влада Об'єднаних Арабських Еміратів купила його у британців за 100 мільйонів доларів, проте через фінансову кризу 2008-го реставрацію корабля відклали. Зараз лайнер відремонтували, залишивши оригінальний дизайн і пришвартували у порту Мінарашид.
Уперше судно Queen Elizabeth II вийшло у море 1969 року, і за час своєї служби воно обійшло навколо світу 25 разів. Справжнє літо прийшло до парижан. У французькій столиці рекордне потепління. Температура подекуди сягає 28 градусів. Місцеві жителі вже встигли змінити теплі куртки на літній одяг та насолодитися прогулянками у парках. Рання паризька спека, за прогнозами метеорологів, триватиме до неділі. В Україні тепла поки що чекати не доводиться. Синоптики прогнозують короткочасне потепління протягом вихідних. Тим очікують доволі сильний вітер. Зважте на це, готуючись до вікенду. Випуск завершено. Наступна добірка свіжих новин о 9:00. Не прощаємось.